вы знаете, что этот уголь арестован? Не знаю, первый день только вышел, охраняю. И не знаете, какие условия? Вообще ничего. Где они сейчас, полицейские? Да нет, то есть, то нет эти полицейские. То есть, то нет. Да, нет. Ну, я не желаю с вами общаться. Устраивай такой ответ. Ну, посмотрите, тут глубина залегания 20 метров. Я тебе просив, не фотографируй, дружище. Ну, потом свяжешься. С Коломойским свяжись. А вы? Я? Да, лопатчик. Все, кино не будет, электричество кончилось. Ну как? До свидания, ребят. Півтора роки тому ми дізналися, що на півночі Луганської області ведеться нелегальна розробка резервних вугільних родовищ. Починалося все з копанок, а згодом на околиці Лисичанська з'явилися величезні кар'єри. 7 разів правоохоронці зупиняли їх роботу, але кожного разу техніка поверталася і копати продовжувала. 12 січня прес-центр операції об'єднаних сил в черговий раз повідомив, що незаконне вугледобування припинене. 2000 тонн вугілля, арештованого в рамках 3 кримінальних проваджень, мали повернутися державі. Ми поїхали подивитись, як саме його повертають. Да, не там ви знімаєте. А де знімають? Там теж знімають. А Києві ж там, Верховна Раді. Там так все знімають. А толку, що ви знімаєте? Воно щось міняється. Це частина того самого вугілля, яке заарештували восени. Його передали Національному агентству з управління активами, отриманими від корупційної діяльності. Але, як бачимо, просто зараз вугілля зникає у невідомому напрямку. А ви знаєте, що цей уголь арештований по рішенню суду? Як це ви определяєте? Ну, я знаком з матеріалами діла. Ну, так, знаком з матеріалами, він охороняє той уголь, той арештований. Це не арештований уголь, так. Тут же є правоохоронний орган, а можете с ними, да, пообщаться. Да, еще недавно охраняли тут полицейские. Вон они охраняют его и сейчас. Сейчас охраняют? Конечно, сутками. Намагаємося попередити крадіжку та відправляємося на пошуки поліції, яка мала б охороняти це вугілля. Поліцейських не знаходимо. Проте знаходимо власника бази. Але спілкуватися з нами він не хоче. Все, кіна не буде, електричество кончилось. Ну как? Ну так. Ну ви же... Это же ваше хозяйство. Вы же знаете, да, что уголь этот арестованный, незаконно добытый. Не знаю, арестованный лежит, он, ну милиция как? Охраняет все. Ну вот. До свидания, ребят. А где милиция, которая охраняет? Она поехала сейчас за сигаретами. И в это время этот уголь вывозится? Никто ничего не вывозится. Не вывозится, да? А что это за все грузовики арестовано. С донецкими номерами? И что за погрузка шла вот этим вот грейдером? Ничем она не шла. Не шла. Хорошо. Будете у нас, заезжайте, чаю попьем. Від чаю відмовляємося та шукаємо поліцейських далі. З'ясовуємо, що справа може бути в специфічному графіку їх роботи. Ці тонкощі нам пояснює місцевий охоронець. Де вони зараз, поліцейські? Та ні, то є, то нету ті поліцейські. То є, то ні. Да, ні, ага. А вони в курсі, що ви, ну що тут от відбувається в це время, арештований уголь вивозять? Ви їх предупреждали, от ви лично, як сторож? Кого? Поліцейських. Ні. Арештоване вугілля мали охороняти працівники поліції спецпризначення, колишнього «Беркуту». Вони все ж таки з'являються, але за декілька годин і лише після того, як зникають вантажівки та грейдер. Тобто, к охрані цього об'єкта, точніше, хранящегося на ньому угля, ви відношення не маєте. Я журналіст громадського телебачення. Ну, я не желаю з вами общатися. Устраивает такой ответ. Вот мне хотелось бы знать, ну, где вы были знать, в тот момент, где, когда 2.5 часа назад отсюда пытались вывести арестованный уголь. Вот где вы были? Вы должны были находиться на вашем рабочем месте? Вирішуємо йти до кінця та попередити про крадіжку керівництва обласної поліції. П'ятницю на власні очі побачили, як невідомі люди, які нам не представилися, на вантажівках з донецькими номерами, грейдером вантажать це вугілля в ці вантажівки і намагаються вивезти. При цьому жодного працівника поліції на цьому місці не було. Я вам можу сказати тільки одне, тому що всі речові докази знаходяться згідно діючого законодавства, відповідно, на зберіганні. І якихось фактів, що вони викрадені або незаконно вивозяться, в нас немає. От ми вам повідомляємо про цей факт. Перевіримо.
Переконавшись, що нарешті все під контролем, їдемо подивитись, чи так само ретельно поліція охороняє місце злочину – кар'єр, на якому незаконно видобували вугілля. Екскурсію по ньому нам проводить місцевий активіст Анатолій Рижков. Він пояснює технологію незаконного видобування. А хто саме це робить, ми розповімо трохи згодом. Ну, посмотрите, тут глибина залягання метрів 20. Об'єм, ну, якщо посчитати, десь 10 футбольних полей. Все это вынули, перекинули в отвал. Это только одно место. Дальше вон еще одна копанка есть, там еще одна есть. Эти масштабы просто реально поражают. В зоне ООС или АТО, в непосредственном засилии силовиков в Луганской области происходит такое вот масштабное использование недр государства. Але насправді силовики працюють як можуть. Під тиском громадськості вони вже декілька разів заарештовували майно копачів. Правда, кожного разу роботи відновлюються. Але це тому, що є невелика проблема із доказовою базою. Просто правоохоронці досі не встигли допитати людей, які тут працювали. Вирішуємо допомогти з цим та їдемо поговорити з працівниками на кар'єри і з'ясувати, що вони тут роблять. Здається, незаконне підприємство просто поставлено на паузу. Його власники чекають моменту, щоб продовжити роботу. На місці злочину чергують найняті ними охоронці. Зберігається пальне та обладнання. Ну що, можна з вами пообщатися? Я розумію. Сразу говорю, перший день тільки роботи тут. Перший? А до цього де працювали? Вдома у себе. Здесь, в Лисичанске? В Харькове. Где? В Харькове. Харькове? Да. О, издалека. Конечно. А что, зарплата хорошая? Не знаю, первый день только вышел. Охраняю. Ну, и не знаете, какие условия? Вообще ничего. То есть просто вас попросили поработать, вы даже не спросили, какая зарплата, вы приехали? Ага. Ну что ж, стройно. Два місяці тому, коли ми вже приїжджали на цей кар'єр, охоронці були більш красномовними. Я тебе просив, не фотографируй, дружище. То есть вы сейчас угрожаете нам? Я прошу прощения. Извините, пожалуйста. Вы сейчас мне это порогом угрожаете. Каким? Покажите его. Це не цирк, це контроль. Бейджик, можно вас? Он за вас за руками. Какой серьезно? Что вы меня снимаете вообще? Можна как-то связаться с людьми, ні, которые вас наняли? Ні. Почему? Ніяк. Тому що ми з ними зв'язку не маємо. А як вони вас тоді наняли? Як ви попали на цю роботу? По телефону. Я давав об'явлення вообще сісти на екскаватор. Угу. Потім вийшло так, що канітель оця вся і остався я сторожем тут. Мені треба кормити сім'ю і... Ну, от це, блядь, протизаконно 100%. Ну, можете позвонити в поліцію, якщо вважаєте, що це протизаконно. Якщо сьогодні в Петрос позвониш і приїде ця куриця, блядь, от тут, извини, твоя жопа пострадає. А що за куриця з Дніпропетровська? Я не знаю. А можна з нею зв'язатися? З нею зв'язатися, ну, потім зв'яжешся. З Коломойським зв'яжись, там розберешся. Зібравши інформацію, вирішуємо поділитися нею із прокуратурою, щоб хоч трохи прискорити розслідування. Скажіть, будь ласка, хто ці люди, які досі вже півроку після закриття робіт на цьому кар'єрі під желатиновим заводом, хто ці люди, які досі чергують там, охороняючи майно людей, які незаконно видобували це вугілля? Хто вони? На жаль, невідомо, і це громадяни України. Вони казали, що їх не допитували ніхто. От цього разу ми спілкувалися з людьми, які чергують там, охороняють це майно. Невідомо кому яке невідомо кому належить. Звісно, що через цих людей можна вийти на замовників їх роботи, які очевидно пов'язані з людьми, які в всі ці незаконні схеми впроваджують. Але чомусь виявилось так, що вони досі не опитані, і от вони, можна поїхати і знайти. Ну, я ще раз хочу наголосити, що досудове розслідування наразі проводиться, допит свідків не закінчено, тому
якщо людям, особам відомі будь-які обставини вказаного кримінального провадження, які на даний час правоохоронними органами не допитувалися, я ще раз хочу наголосити, будь ласка, зверніться до правоохоронних органів. Нелегально видобуте вугілля вантажівками відправляли на залізничні станції Лоскутівка та Попасна, звідки його вагонами доставляли споживачам. Лисичанські активісти впевнені, що крадене вугілля транспортується по документам місцевих шахт. По інформації минулого року, цей уголь легалізовувався через реально існуючі шахти, давали документи транспортні і дальніші перепродажі на ТЕЦ. А звісно, через які шахти? По моїй інформації була інформація по Попаснянській шахті. Сейчас вроде бы как документы даются на там, ну, якобы взвешивается уголь шахты Новодружевская. По последней вот информации полиция остановила 4 20-тонника. Документы якобы были с шахты Новодружевка, которые привозили уголь на взвешивание где-то вот в этом районе. Нелегальне вугілля безперешкодно прямувало через блокпости поліції та Національної гвардії. Щоб зрозуміти, наскільки складно це зробити, ми їдемо на один з цих блокпостів. У нас перевіряють документи, нашу машину ретельно оглядають, просять відкрити багажник і задні двері. Добрий день. Доброго дня. Куди направляємося? Ось тут рядом. Серйозна відповідь. А звідки? З Сєвєродонецька. Дуже добре. Заборонені речі є в машині? Ні, нема. Відкрийте, будь ласка. Так, будь ласка. Як назвати? Задні двері і багажник? Добре, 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 зараз. Серйозний контроль у вас. Миш не проскочить. Не для того туди свою можна. Так. Через цей блокпост на виїзді з Лисичанська в сторону Гірського півтори роки, у 2017 та 2018 року, постійно ходили вантажівки з вугіллям, незаконно видобутим під Лисичанськом. Наостанок вирішуємо знову з'їздити на базу, де охороняється заарештоване вугілля, та привітатися із вже знайомими поліцейськими. На місці бачимо, що там знову кипить робота. Нас помічають, роботи припиняються, грейдер і одна з вантажівок їдуть з бази, але за 2 кілометри повертаються у супроводі машини патрульної поліції. Нарешті колеса правоохоронної системи почали крутитися у вірному напрямку, думаємо ми. Але ні, побачивши нас, поліцейські швидко їдуть геть. В обласному управлінні поліції нас запевнили, що заарештоване вугілля зберігається належним чином. Але повернувшися на цю базу за 2 дні, ми бачимо на місці, де була купа вугілля, чорну порожнечу. Вирішуємо таки дізнатись, хто саме нелегально видобуває вугілля в Лисичанську. У цій частині Луганщини кар'єри та копанки з'явилися на 2-й рік війни. Вони більш характерні для нині окупованої південно-східної частини області. У цьому бізнесі там працювала низка людей, які з часом стали обличчям «руської весни». Наприклад, так званий перший голова ЛНР, нині покійний Валерій Болотов та його помічник Сергій Корсунський. Зараз на околицях Лисичанська незаконно видобуває вугілля їх колега з окупованої Кадіївки Володимир Припотень, відомий науковий діяч так званої ЛНР. Згідно судових матеріалів, саме вантажівками його підприємства «Капрі» вугілля понад рік вивозилося з незаконних кар'єрів. Але це лише верхівка айсбергу. Про решту осіб, причетних до розкрадання надр у Луганській області, ми розкажемо у наших наступних матеріалах.